В Авіаторському труять собак. Люди скаржаться, за два тижні постраждали 8 домашніх тварин. У них судоми та слабкість. Деяких врятувати не вдалося. Хто труїть та як розпізнати, що ваш улюбленець з'їв щось не те? Наталія Пономаренко продовжить. Ти маму любиш? Іди потілю, мама. Іди потілю, мама. Іди. Йоркширський тер'єр на ім'я Барон виконує команди, грається і бігає навколо господарки. Та ще тиждень тому лікарі не давали йому шансів на виживання. Собака чимось отруївся на вулиці, кричав, судомив та непритомнів. Зараз на довгому ліченні. Ми лежали там 2 дні в реанімації. Нам робили капельниці, нам промивали. Я настільки наплакалася, я вам просто передати не можу. Наступного дня те саме трапилося з Альфою. Вона пройшла курс навчання у кінологів та гуляє в наморднику. Як тварина отруїлася, власниця може лише припускати. Невідомо, собака просто понюхала. Минут через 40 почала рвота. Видать, ми не сильно багато отримали кількість цього яду, тому ми відділилися легким іспугом. Дійшло до того, що, чесно, я боюсь собаку відпускати дитину, тому що... так же само може ребенок наклонитися за ту же палку або ігрушкою, і вона отримає ті ж симптоми отравлення. Та от врятувати домашнього улюбленця вдалося не всім. Ми гуляли от тут. Тут був сильний запах крисиного яду. Нанюхавшись його, він тут упав. Людмила показує фото 7-річного Максика. Його лікували 2 тижні, та все марно. Почали лічити глазки. Глазки вилічили і почали в процесі лічити лапки. Практично відновили лапи, але вийшовся абсцес. Камери фіксують у мене, повністю беруть весь цей перекресток. На них видно силуети людей, які крутяться возле цих рож. Це жінки. Від оприскування троян тварина навряд чи може загинути, каже ветеринар. Найчастіше труять протитуберкульозними препаратами чи так званою щурячою смертю. Та врятувати улюбленця реально, якщо звернутися до клініки менш ніж за годину після появи симптомів. Нужно попытаться вытащить из пасти то, что собачка съела. Какие-то меры владелец навряд ли сможет принять. Ну, как бы в данной ситуации оптимально вызвать рвоту. Но, к сожалению, все мы знаем, что марганцовка, допустим, которая раньше была в свободном пользовании, сейчас ее не купить. Нужно срочно везти в клинику животное. Власниця Барона написала заяву до поліції, аби знайшли тих, хто труїть тварин. До неї долучилися місцеві жителі. Зібрали понад 100 підписів. Хочемо, щоб ви з цим розібралися. Хорошо, будемо составляти заявлення, всі документи. Із початку року правоохоронці отримали 293 повідомлення щодо жорстокого поводження із тваринами. Заява від жителів Авіаторського вже у Шевченківському відділенні поліції. Наразі поліцейські перевіряють інформацію, викладену в заяві. За результатами цієї перевірки буде прийнято законне рішення. Якщо зловмисників знайдуть, їм загрожує кримінальна відповідальність – від штрафу до 3 років обмеження волі. Наталія Пономаренко та Віталій Правдюк. Деталі.